В ефірі першого Придністровського вчасно. Українська редакція вітає вас в студії Надія Швеці. На початку коротко про головне. Росія підтримує президента Євгена Шевчука та курс керівництва Придністров'я, заявив очільник російської делегації, яка прибула на ювілейні святкування столиці. Тирасполь відзначив 220-й день народження з зустрічами, концертами, виставками, театралізованими шоу у колі друзів та численних гостей з-за кордону. 610 років відзначив Ірашків. Свято з сельчанами розділили учасники міжнародного симпозіуму художників «Камарт». Вчора Тирасполь відсвяткував свій 220-літній ювілей. Урочистості розпочалися з покладання квітів та вінків на столичному меморіалі слави. Вшанувати пам'ять тих, хто загинув, захищаючи рідну землю у різні часи та в різні війни, прийшли тираспольчани та гості столиці. Потім з містом познайомились артисти, які брали участь у святкових заходах. Вони пройшли центральною вулицею Тирасполя і вже задовго до виступів порадували придністровців своїми враженнями та спілкуванням. Яким був день народження столиці у наступному сюжеті? Свято продовжила театралізована хода вулицями міста та ювілейне літературно-мистецьке дійство на Майдані Суворова. Гості та жителі міста зустрілися з видатними історичними постатями, які заснували та прославили Тирасполь. Імператриця Катерина, граф Суворов і Франц де Волан привітали столицю та її мешканців зі славним ювілеєм. Привітати з днем народження Тирасполь приїхало багато гостей із-за кордону. Про те, що Росія підтримує Придністров'я та курс керівництва країни на зустрічі з президентом нашої республіки, заявив Олександр Торшин, очільник російської делегації. Євген Шевчук, в свою чергу, детально проінформував про проблеми у молдо-придністровському діалозі. При цьому зазначив, що Тирасполем вжито низку односторонніх кроків, спрямованих на покращення стосунків. Однак жодних дій з боку Кишинева так і не було. Вдалося досягнути лише домовленості про відновлення вантажу залізничного сполучення через територію нашої країни. Придністровська делегація в робочих групах дуже активна. Якщо провести аналіз тих пропозицій, які зробила придністровська делегація, то, звичайно, і за кількістю перевершує, і за обсягом значно більше. Таким чином, ми демонстрували свої позитивні наміри для вирішення цілої групи проблем. Ситуація, яка тут зараз складається, вона є досить складною. Але з нашої точки зору тут нове керівництво, з яким ми пов'язуємо великі надії. З новою командою, яку я вчора побачив. І вона, треба сказати, дає привід сподіватися, що будуть позитивні зміни, що буде підвищуватися рівень життя мешканців, будуть виконуватися всі ті амбітні плани, які є. Хоча святкова програма була не під стать погоді, тираспольчан це не злякало. На майданчику перед кінотеатром Тирасполь розгорнулося справжнє місто майстрів, а в центрі – виставка-продаж продукції столичних підприємств. На честь свята і знижки подекуди й до 50%. В святковий день кожен для себе зміг знайти улюблену музичну композицію. У столичному палиці республіки пройшов концерт зведеного хору Росії. З духовно-культурною програмою виступив хор Московської державної консерваторії та камерні хори з Російської академії музики імені Гнійсіних і Міжнародного фонду єдності православних народів. Ми маленька країна, ми частка православних історичних цінностей, ми частка великої російської культури. Порадували своїми виступами мешканців столиці і творчі колективи республіки. Ми дуже раді бути присутніми на цьому чудовому святі, бути гостями, раді бути потрібними, нести посмішки, щастя, красу і радувати глядачів в цей святковий день. Незабутні враження від трюкової їзди піднесли їм байкери. Нотку вишуканості у святковий марафон видовищ внесло й дефіле кіноспортивного клубу. Завершився день народження столиці незвичним для тираспольчан лазерним шоу. Чаруюче та інтригуюче дійство – все на честь міста-ювіляра та його мешканців. Святкувати свій ювілей Тирасполь почав ще 13 жовтня і, звичайно, отримувати подарунки. Містечко для молодят відкрилось у столиці на набережні Дністра. Цього дня свій шлюб у ньому зареєструвала одна нова сім'я. Вітала подружжя і Оксана Крук.
Чудовий настрій Костянтина та Олександри цього дня не зміг зіпсувати ні дощ, ні вітер. У них весілля, причому незвичайне. Вони стали першими, кого розписали в новому містечку щастя. Але, як кажуть самі молоді, дощ – це тільки навдалий і міцний шлюб. Він прикрасив наші урочистості. Нас закріпив з неба Господь Бог, я вважаю. Тому думаю, що це тільки плюс величезний. Лише б у нас сім'я була вічна, щоб ми знаходили спільну мову. На набережній Дністра з'явилася нова визначна пам'ятка. Тепер просто небо можуть розписати всіх бажаючих. І не тільки тераспольчан, але й молодят зі всієї республіки. Тут можуть проводитися виїзні реєстрації, просто фотографуватися і залишати якісь пам'ятні подарунки місту. Нам би хотілося, щоб не тільки мешканці столиці, а й гості Тирасполя і республіки приїжджали і бачили, яке у нас гарне, чудове і зелене місто. Пара Костянтина і Олександра – одна з 10, яка уклала шлюб у переддень 220-ї річниці міста. Привітати їх, як найсміливіших, приїхали високі гості. Вони побажали молодим довгого і міцного спільного життя, а також висловили надію, що відтепер святкові церемонії в цьому місті стануть традиційними. Я думаю, що це стало чудовим подарунком для всього міста і для всіх молодих пар, які сьогоднішнього дня зможуть після укладання шлюбу приїхати сюди і дотримати якихось традицій, отримати задоволення, поспілкуватися в такому красивому місті з рідними та близькими. Після церемонії Костянтин і Олександра закрили на замок свій шлюб, а ключі від нього викинули в річку Дністер. На щастя, відтепер ніхто не може вторгнутись в їх сім'ю. В день Покрова Пресвятої Богородиці, день народження, відзначили і 5 населених пунктів Добосарського району. Негода не стала на заваді святковим заходам. Село Койково вітали із 365-річчям. Село Койково – одне із найстарших в районі. За радянських часів славилось на весь Союз своєю плодово-овочевою продукцією і досягненнями у сільському господарстві. Пишається своєю історією та усталеними традиціями. Одна з них – улаштувати незабутні душевні свята в день народження селища. Цього року койковчани відзначали його 365-річчя у колі земляків і почесних гостей. Добрий день! Вітаємо усіх вас! З чого починається батьківщина? Це маленька батьківщина, ваше село. Бажаю вам, щоб в кожній домівці панував добробут, достаток, щоб діти радували всіх, щоб життя було щасливим. В день народження села койковчани, звичайно, демонструють свої досягнення. Ось і цього разу місцевий будинок культури прикрасили цікаві експозиції народних умільців та фотовиставка почесних жителів селища. Майже вікову історію має місцева школа. Наступного року вона відзначатиме 100-річний ювілей. Я люблю своє село, воно дуже гарне і чудове. Тут народились мої рідні і я. Тут живуть дружні люди, вони завжди допомагають один одному. Жителі селища Дзержинське цього дня також відзначали храмове свято. Цьому населеному пункту виповнилось 219. Через його територію колись проходив митний кордон між Росією і Туреччиною. Тут народився відомий лікар, хірург Микола Склифосовський, який прославив Дубасари на весь світ. Для подружжя Кравців із села Дзержинське 14 жовтня – подвійне свято. Цього дня вони відзначають і золоте весілля. Говорять, для них збіг цих значущих дат є символічним. Це найприємніший куточок в моєму житті. Де я тільки не був. 5 років піднімав цілину. 3 роки служив у Семипалатинську. Бував в різних містах, але завжди повертався на батьківщину. Тут люди доброзичливі. Свій дім, чудова природа і річка. Здоров'я, міра і благополуччя. Здоров'я, миру і добробуту всім, щоб жили в достатку, щоб молодь цінувала те, що зробили їх батьки, діди і прадіди, щоб все процвітало. Надія Пайрєлі, Віктор Мілінчук, вчасно на Першому Придністровському. Поважний ювілей 610 років відсвяткував Рашків Кам'янського району, найдавніше поселення на території нашої республіки. Вітали рашковчани учасники міжнародного симпозіуму художників КАМАРТ. Відкриття форуму співпадає із храмом села. Погода примусила рашковчан відзначати храмове свято не просто неба, як склалося за давню традицію, а в стінах сільського осередку культури. Але це зовсім не вплинуло на піднесений настрій учасників. До свого великого ювілею жителі старовинного села прийшли з вагомими надбаннями. Нам удалось, починаючи з 2006 року,
Нам вдалося, починаючи з 2006 року, газифікувати всю соціальну сферу, духовні храми, костел Святого Каїтана, Свято-Троїцьку церкву. З неї теплою і затишною хресним ходом прихожани пройшлись до зруйнованої Покровської церкви, яку мріють відбудувати. Особливе місце у колоні посіли художники, які з'їхались з декількох країн на 7-й міжнародний симпозіум художників Камарт. Саме митцям і доручили селяни нести ікони та хоругви. Після літургії у Покровської церкві художники пройшлися селом першим екскурсійним маршрутом. 7-й міжнародний симпозіум Камарт вважаємо відчиненим чи відкритим. Ура! З високої скелі учасники Камарту з захопленням обирали сюжети для своїх майбутніх картин, а ввечері ділилися враженнями і розмірковували, краєвиди яких населених пунктів перекочують на полотна першими. І буквально сьогодні перший день нашого симпозіуму, ще ніхто не почав малювати, ще чисті полотна, але вже руки хочуть малювати, бо зранку вже група художників виїжджає на етюди Вражків, де я гадаю, що при сонячній погоді вони вже напишуть ці чудові пейзажі нашого Придністровського краю. Учасники нинішнього симпозіуму у Кам'янці – представники творчої еліти з України, Росії, Білорусі, Молдови та Придністров'я. Для українських митців свято Покрови Пресвятої Богородиці збіглося ще з двома, які відзначаються державою – Днями козацтва та художників. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемося, як завжди, вчасно на першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Як повідомляє гідрометцентр, 16 жовтня очікується хмарна в день з проясненнями погода. Без опадів. Вітер південно-східний 6-9 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 11 до 13 градусів тепла, в день від плюс 22 до плюс 23. На півночі республіки вночі 10-12, в день 21-23 з позначкою плюс. Атмосферний тиск вищий норми.